Усім привіт! Сьогодні ми граємо в супермаркет симулятор. Гра поки що в ранньому доступі, але вона мене зацікавила напограти, тому що захотілося взагалі уявити, як це працювати в магазині. Нам треба буде купляти усілякі речі, потім їх продавати людям і спробувати виростити свій бізнес з такого маленького, з такої маленької крамниці до якогось великого супермаркету. Що ж, по-перше, мені дуже подобається графіка у цій грі. Вона хоч така, ну, типу, примітивна, але вона яскрава і кольориста. Так, по-перше, що нам треба зробити? Туторіал. Замовте товари свого комп'ютера. Так. У нас є $50. Ну, давайте замовимо, ну, товари в першої необхідності. Масло, пасту, муку, борошно. І, напевно... А, ні. Ні-ні-ні, нам сахарна пудра не потрібна, а от хліб, хліб – це добре. $4 доставка – добре. Ми замовили, тепер нам треба вивантажити товари. Так, хліб. Ага. Супер. Тепер треба викинути в сміття. Мука. Угу. Гарно, що тут можна бігати. Паста. Чи це... Ну та, паста, напевно. І що в нас залишилось? Масло. Та ні, не туди. Сюди. Ех. Треба тепер ціник зняти. Як? Ага. Так, тепер треба виставити ціну на товар. Як бачимо тут, скільки воно коштує, за скільки ми його купили, і скільки є ціна в маркеті. 3,96, ну, най буде як це? Ну, ціни, як в інших магазинах. О. Так, 4,50. Най буде. Я навіть поставлю такі ціни, щоб було зручніше видавати людям решту. 4,50. Ну, най буде 4,50. Добре, тепер треба відкрити магазин. Відчинено. І тепер, о, перший покупець. Доброго дня. Муку, звичайно, беріть муку. Так, пробиваємо муку, готівка. Решта $25. А як тепер? Апрув. Ага, все, гарного дня. Чувак вийшов з «Люди в чорному». О, картою. Добре. Гарного дня. Так, нам треба по завданню виконати 25 чеків. Так, дівчина прийшла за борошном, за і хлібом. Ну, добре. 7,74, будь ласка. Так, у нас в правому верхньому кутку є наш рівень магазину. Ми його повинні підвищувати тим, що ми закупляємо товари і проводимо чеки. Так, хліб, борошно. Як завжди, давайте карту. Будь ласка, гарного дня. Боже. Одне масло. Що, не можна було щось ще взяти? Дякую, що хоч картою, а не
цими грошиками. Як буде готівка? О! Набагато краще картою, ніж готівкою. Це зручніше, просто ввів значення і все. А тут тобі треба ще рахувати, що тобі... Ну, тобі показується, що треба, скільки треба видати, але все одно. Тобто рахуєш, скільки там грошей. Так, вже 11 ранку. Час дуже швидко плине. Угу. Готівка. А, без здачі? Тримайте. От коли без здачі, це теж дуже гарно. А коли решту, то треба так. Вітаю. Так, так, іду, іду. $50 дала, серйозно. 46, 25. Тримай. Масло? О, картою. Звичайно. О. Давай, давай, до нас. Є. Гарного дня. Це насправді такий медитативний процес для тих, хто хоче просто відпочити від якогось, від складних якихось сюжетів, там, де треба бігати. Тут треш треба бігати, але треба бігати, щоб вигружати просто товари і все. О, вітаю, заходьте, заходьте. У нас магазин О, я можу прыгати? Вау. Угу. Сподіваюсь, ніхто не буде сердитися на те, що у нас високі ціни. Бо до нас тоді мало людей буде приходити. Вітаю, сер, заходьте. О. Ви що, тільки з театру? Такий смокінг у вас гарний. Що у нас взагалі тут є? Ліцензія на продукти. Наші рахунки. Ріст. Що за ріст? А, розширити площу магазину. Наняти каси. Іду, іду, іду. Я сподіваюсь, не 9 центів там було. Я дуже на це сподіваюсь. Так. Що тут ще є? Касири. Зможемо наняти касирів, щоб вони автоматично проводили розрахунки людей. І щоб автоматично... чувак нам розносив на полки всілякі штуки. Так, ага, це склад і якась кастомізація, якої поки немає. Бо гра ще у вільному доступі. У ранньому, точніше. 70. Тримай. Треба світло вимкнути. Бо вже вечір. О, два хліба. До речі, треба потестити, що якщо я буду вводити неправильну ціну тут на карті. Бо, ну, не хотілося б і обманювати людей, і не хотілося б, ну, собі в мінус іти. Доброго вечора. Один, один. Карти? Дякую. Ага. А якщо я 12? Ага, все-таки він...
мені попередження видає, що якщо я щось неправильно роблю. Ну давайте, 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 давайте. Хто ще? Ой, я б'юся об. А? О, я можу пере. О, я можу пересувати світло. Вау. Це прям гуд. Блін, 3,75. Тримайте. Готівка 7,25. Тримайте. Хочу світло сюди пересунути, щоб краще було видно, бо там нічого важливого немає. Так, у нас 9-та вечора, ми закінчили день. Я думаю, нам треба закупитися, щоб. Так, нам треба, в принципі, все знову. А як звідси? Ага, вийти. Маркет. Ну і це ще. Ага, тільки закрито після 9-ї. Добре. Тоді завтра зранку замовимо. Ага. Так, у нас 21 покупець, якому сподобалось у нас. А продукти не знайдені 0. Продукти, які були дорогими, 0. Short Exchange не знаю. 113 нам. Поінтів, XP дали. І ми вийшли в прибуток у 85 доларів. Ви будете отримувати рахунки кожного дня від сьогодні. Будьте впевнені, що оплатите борги на своєму комп'ютері, перш ніж вони просрочаться, і вони будуть ну, коротше, автоматично заплачені. Так. Давайте у нас 135, доб'ємо щось ще хліба. А, 130 де? А, 8 доларів на доставку. Добре, якщо. Не знаю. Так. Давай. А, оце. Може? Можу? О, є, можу. Добре, дякую. О! Коробка висипалась на дорогу. Так. Це в нас що? Що це таке? Ага. Це. Типу як хрустики. Що в нас тут? Борошно. Борошно, давай сюди. І як тебе сюди поставити? Мені дуже подобається, що поки я магазин не відчиню, в нас не почнеться новий день. Так, хліб, я думаю, можна ще сюди. А, і коробку виконати. Не забуваємо викидати коробки, бо потім в нас буде смітник. Біжимо, біжимо. Що у нас? Сусу. Сусу. Цукрова пудра. Макарони, звичайно. Олія. І щось там ще. Люблю розпаковувати продукти. Коробки. Такий анбоксинг у нас. Ну, і най буде на верхній полці. Ага. Все. Пусто-пусто. Ну, гаразд, най буде сюди ще. Мені подобається такий медитативна гра. Особливо не треба нічого. Ага, 3,9. Ага. Тут окей. Давайте 3,25. Тут навіть так і буде.
3,99. Тут у нас що? 5,98. Давайте 6,25 поставимо. А тут 4,73. Ну, теж буде 5,25. Угу. Окей, ніби все добре. Давайте відчиняємось. Всім привіт, новий день. Вперед, вперед, давайте сюди. Тут є готель. Ага, це той склад, який можна купити за 800 доларів. Угу, буду знати. Ну так, то тут, коли коробки тут стоять, то не дуже. Не дуже добре. Доброго дня. Добрий день. Посиджу тут на касі. Ага, картою. Гарного дня. Так. А, до речі, щось там було про борги. Ага, поки що у нас все окей. Тут ми все подивилися. Добре. Ні, 10 ранку, нікого немає. Чого? Тут має бути море покупців. Нам тут треба велику вивіску АТБ поставити. Таку червону, неонову. Щоб люди одразу бачили. 100 доларів, серйозно? Ай, 83. 51. Це ми. Що у вас? Поганий день був? Бачу по вашому обличчю. Добрий день, бабусю. Що у вас тут? Онуки приїхали? Що ви дві пачки цих хрустиків взяли? Чи ви просто купляєте як... Ну, хрустик до хрустика? Так. Ще хтось іде. Що у нас? Борошно, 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 борошно. Не тримай борошно. Зараз підійду. І ще там щось хочуть. Два борошна і цукровий. А, готівка 0,77. Тримай. Картою. Дякую. Чого хліб ніхто не купляє вам? Що, не вчили, що хліб у всьому голова? Так. Ти поки бери, я зараз підійду. Давай, давай. Що у нас ще масло? Масло, до речі, теж треба. Угу. Іду, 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 іду. Давай. 50 центів на тримай. Фуф. Так і живемо. Ага, нам треба купити ліцензію на продукти через комп'ютер. Це можна ліцензії купити. Ага, в мене папер... А, в мене немає просто 200 доларів. Окей, добре, нам треба заробити 200 доларів, щоб купити ліцензію на нові продукти. І в нас вже третій рівень магазину, вау. Я й не помітив, як швидко. Та-та, йду. Картою. 3,25, з вас гарного дня. А скільки, котра годин? Третя? Ну, ні, зарано ще для світла. До речі, можна десь наді мною світильничок, щоб я був як якесь божество. Да-да-да. Готівка 3,51. Тримайте. Щоб над товарами отак було світло, щоб люди такі бачили, які вони класні тут товари у нас на полицях. І щоб бачили, який я класний. Теж тут свічусь. Продукт року. Угу. Картою, звичайно. Давайте, давайте, скуповуйте. Чого ніхто не купляє хліб? За висока ціна?
10,76. Тримай. Давайте, може, на хліб. А, на хліб нормальна ціна. Чого ви не хочете хліб купляти? Там взагалі націнки майже немає. Ну, візьми хліба. Донька буде голодна. Ай, нічого ви не розумієте. Тільки мука і потрібна. А хліб? Хто буде хлібом? Так, вже можна вмикати світло. Давайте, жіночко. Через 15 хвилин скажу вам добрий вечір. А наразі добрий день. Гарного вечора. Все вже. Шоста вечора, можна так вітати людей. Це мені подобається. Воно просто гра году. Року. Году, блін. Гра року. 96. Серйозно, купив борошно і дав сотню. 96.01. Тримай. А, не зміг знайти борошно. Мені здалося, чи хліб з пліснявою. Блін, давайте. А, я хочу. Блін, я хочу і ліцензію на цей і. Блін. О! Одне масло. Тримайте. 4,50. А, без здачі. Звичайно, гарного дня. Тобто вечора. Тобто так. Ну, ой, без здачі. Ой, дякую. Ой, дякую. Під кінець робочого дня ще й мені гарний цей зробили. Гарний настрій. 8,26. Можна вже зачиня. Ну, гаразд. Угу. $75. Давай. Все, не думаю, що ще хтось прийде. Угу. Ми відчинені. Трошки, ну, гаразд. Вже зачинені. Так, нам треба... О, два хліба купили. Вау! Нам треба, по-перше. А я можу повертати? Я можу повертати. Вау. Так, навіть не знаю. Нам треба зробити перестановку. Отак, напевно. Хоча, ні, краще. Так, іди сюди, коробка. Щоб одразу, тільки як входити, могли вже брати потрібні вам... Ой. Потрібні вам речі. Тікс. Все максимально для людей. Давай ще. Трошки сюди. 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 Так, у нас $243, але я дуже хочу купити ліцензію, але мені треба закупитися всілякими штуками. Угу. Ага, я не можу звідси прибрати продукт, доки його не розкуплять. Добре, мені треба хрустики, мені треба масло, борошно. Хрустики, масло, борошно. Хрустики, масло, борошно. Пасти в нас багато, хліба багато. І сусу теж багато. Окей. Я думаю, завтра вже можна буде купити ліцензію. А поки. Одного товару не знайшли, це борошно. На $107 ми в плюсі. Так, давайте замовимо те, що ми замовили.
замовимо те, що нам потрібно. Борошно, напевно, да, навіть можна. Ага. Хрустики виросли в ціні. Борошно 2? Борошно 2. Скільки в нас масло? У нас я масло взяв? Масло, борошно і хрустики. Окей, добре. Давайте розгрузимо це все. Борошно. О, ще борошно. Най буде поки тут. Олійка. І що у нас? Ага, хрустики. Угу. Окей, можемо відчинятися. Туц. Чекаємо нових покупців. Це щоб можна було звідси дістатися сюди? А ні, не можна. Де всі покупці? Добрий день. Ми тут місцевий магазинчик біля дому. Давайте, один, два. Ні, не два, один. Один, два. Три. О, Боже, три покупці. Ми сьогодні в ударі. Чого коробка тут валяється? Доброго ранку. Звичайно, хрустики. Це те, що треба зранку їсти. Гарного дня. Це ж тільки ранок. У вас ще весь день попереду. 16,93 долари 2 центи. Дякую, без здачі. Ну просто мій герой сьогодні. 200 доларів. Біжимо за ліцензією. Є, купили ліцензію. Блін, а нам треба ще борги оплатити. Так, але в нас тут ось. Багато всього. Нам треба 154 долари. Ми стільки не вивеземо. Чого так мало? Що, не можна було ще взяти? Так, що нам треба? Борошно. Навіть масло можна виставити. І викинути. Іду. Картою. 9,75 вас. Гарного дня. Так, борошно. А тут ще хліб. Та ніхто не бере хліб. Чого ніхто не бере хліб? Давайте. Навіть маркет ціна 5... Давайте 5,49 поставимо. Хліб виріс в ціні. А, стоп, хрустики. О, і хрустики виросли. Блін. Я вже тут напродавав. Окей. Та, йду. Гарного дня. Ой, без здачі, молодець. Щойно з тюрми і зразу без здачі. І ти без здачі. Гарного тобі офісного дня. В своїй конторі. О. Які різні сюди приходять люди. Від зеків до всіляких людей з філармоній. 2,75 держи. Тримай. Бувай. А, не змогла знайти яйця. Але в нас і немає яєць. Не зміг знайти воду. Але в нас немає води. Полиця, холодильник.
Нам треба його в холодильник ставити. А в нас немає холодильника. 200 баксів? У мене... Та-та, йду. А що треба? А. 10 доларів 76 центів тримає. $15.74 тримає. О боже. Ну, я думаю, ввечері буде нормально. Блін, а як? Ну, нам треба багато грошей. Можна взяти кредит? Іду. Блін, і ча... Ну, о. У нас багато незадоволених клієнтів. 38... 25 тримай. Слухайте, ну давайте, напевно, візьмемо кредит і візьмемо холодильник. Давайте. Напевно... ой, блін. Нам треба встигнути до 9:00. Іду. Все, я замовив. Так. 3.25. Тримайте. Та на вулиці там валяється, хоч би ніхто не вкрав. З полиць все просто змітають. Угу. Та-та. Я знаю, вода в нас скоро буде. Не переживайте. Блін, а в нас досвід віднімається? Бо я бачив, там щось зверху було, типу, мінус щось там. Нуль чогось. Так, це в нас що? Холодильник. Давайте сюди його. Борошно. Де борошно? Молоко. Іду. Вода. Блін, треба ж ціни поставити. 2.50. І тут 2.75. Срочно! Фух. Встигнув. А то взяла тут по без ціни. Я тут за безкоштовно нічого не продаю. У нас тут кредити ми взяли, щоб у вас... Щоб вас утримувати, щоб ви більше купляли грошей. А то жаліються, що немає, вон чаю немає. Іду, так, що треба гарного вечора. Так, що у нас тут? Яйця. Угу. О, повна коробка одразу. Що у нас ще? Сир. О, в нас ще одна полиця є. А тут все? Чи пуста? Так, вона пуста. Пуста коробка. Тримайте. І вода. Вода в нас є. Чай. Чай це завжди гарно. Ого, тут його 20 штук. І кофе. Ну, я думаю... Коли ми тільки тут при... Блін, немає не... О... Я думаю, коли тільки прийшло тут нові товари, можна задрати ціни. Скільки у нас тут? $4 навари. Так, 10. Так, можемо прибрати тут лейбл. Тут також. Чуть не забув. Давайте $4.
Чого молоко дешевше за воду? Я не розумію. Яйця. 4-5 не будуть. Так, нам треба ще замовити. Масло. Паста. Бо борошно у нас є. І сусу. Сусу. Ага, добре. Ну, завершимо день. Завтра зранку все замовимо. Ой, ми в мінус 400 доларів пішли. Сподіваюся, тепер ми вийдемо в плюс. Оце, я розумію, доставка. Це швидка доставка. Отака доставка мені подобається. Що у нас тут? Масло. Що у нас ще? А, ще масло. Та я прям запасливий. Добре, що у нас тут по маркету? Вирісли хрустики, виріс хліб, знову ж таки ціни. Давайте вже 6. Якщо грабувати людей, то грабувати. У нас буде магазин круглих цін. Так, тут окей. 5. Інфляція, інфляція. Ми нічого не можемо поробити. Інфляція. Добре. Якщо в нас магазин круглих цін, то буде круглі ціни. 50, 54. Ну, давайте спробуємо. Я знаю, що усі магазини ставлять такі ціни, типу 5,99 замість 6. Але, ну, щоб, типу, дешевше воно коштувало для людини по психологічній, з психологічної точки зору. Але, я думаю, ну, давайте спробуємо. Нам треба купити нову секцію, або... А як купити нову секцію? Ага, купити секцію, або... А, і все. Просто купити секцію. Добре, виконав. О! Це мені подобається. Да-да, йду зараз. Стривайте. 16 додаткових метрів. О! 12 доларів. О, як тепер просто рахувати? 12 доларів, будь ласка. Жодних оцих дріб'язкових монет. О, дядю, ви прям сьогодні мене дуже... дуже радуєте. Так багато набирав, це прям... щастя. Ой, пішло. 82 долари. Жодного сорому в тебе немає. Карти, ура. Так, що в нас закінчується? Борошно, молоко. Треба доставити. А, стоп. Цей був. Повний... Повна штука, я чуть не викинув. О, пуста коробка? Вона пуста? Чого пуста коробка в мене робить? Та, йду. Так, 50 центів, тримай. Що в нас ще є? Сусу. Сусу ніхто не бере. А от... майже розкупили... А, я ще не замовив чоко-штуки?
Хрустики? Так. Блін, як я міг не замовити хрустики? Це ж товар дня. Акція тижня. О, хліб беруть, ура! А, ні. А, да! Так, давайте, блін. Треба замовити хрустики. І поки що все. Так, все інше у нас є. Ну, тоді хрустики трошки почекають. Так. 20 баксів, і ти мені даєш за воду, яка коштує 2 бакси. Серйозно? 17, 25, тримай. Більше хлібу, давай. Шкода, що ти тільки хліб береш. Ну, добре, що хоч 2, а не 1. Блін, треба замовляти. Скільки? Стрива, а чого 43? Я не... А, ти, це по 3 за штуку? Чи як? 9,50. Тримай. 41 долар. Так, стоп. А, да, 43,06, все правильно. Блін, ну добре. Та блін, ще один хрустик тут в мене залишився. Ну добре, добре, добре. 7,50, так 7,50. Картою, так. Блін, там трохи... Незручно, що? 23... А, без решти. Дякую. Дякую, без решти. Безмежно дякую. Трохи бардак у нас там, але ви... Сир надто дорогий. Ну, давайте 3,50 поставимо. Ні, сир для нього дорогий. Там всього 50 центів на цінка. Чого ти то прийшов до мене в магазин, якщо грошей немає? 69,50. Ні, ну ви бачили? 69. Приходять тут бомжі всіляки. 50, тримай. Гарноня. Карту. Ой, дівчинко, ти просто бомбезна. 75 решта, тримай. 2 долари. Тримаю. Вже можна світло включити. І можна трохи його посунути. От так. Блін. Нерівно. От так. Нормально? Нормально. Давай. Ага. Ой, без здачі просто. Цілую, обіймаю. Гарного дня. Блін, мені не подобається, що гра вимагає брати кредити, щоб просуватися далі по завданнях. Бо мені тут... Блін, закінчилось борошно, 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 борошно. Не те. Де борошно? Стривай, стривай трохи. Стривай. Де борошно? Я ж замовляв борошно. От, блін. Так, звичайно. 10 до... 5 до... Блін. Як забрати? Ага. Ви можете забрати... Ага. Ага. Тримай. Картою. 19,50 з вас. Гарного вечора. Ночі. Не знаю. Ага, і закінчився цей... Оці штуки. Паста. І борошна немає. Ого, ви набрали. Ой, містер, ви сьогодні покупець дня. Я вам навіть, може, знижку дав корпоративну. Але не знайшов яйця. Блін.
$25, тримай. Яйця, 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 яйця. Яйця, ти яйця. Тобто немає яєць. Як? У мене таке враження, що просто товари пропадають. Сир. Ой. Забув, що розширив магазин і вийшов у вікно. Так, вода. І ще вода. Що у нас тут? Молоко. Молоко треба, так. Це що, пусте? Ні, не пусте. А, тут ще молоко. Блін. Відкрив нову коробку, коли я стара. Олія. Тримайте, олія. Так, тепер. По-перше, треба погасити борги. По-друге, нам треба яйця, яйця кофе, борошно, яйця кофе, борошно, так, і хліб, яйця, кофе, борошно, Олія в нас ще є, а от оці... І чай чогось ніхто не купує. А, ні, купують, нормально. Нормально купують. Я б ще навіть може Ой, не сюди. Я б вже навіть може розширився. Spotlight. Ну, ніби і так у нас нормально. Поки що не темно. Каса, якась штучка, морозильник. Холодильник. Блін, от великий холодильник, це прям дуже було б добре. Типу, сюди його поставитись, туди і маленький холодильник, а посередині два таких стелажа. Але це потім. Поки що ми і так справляємось. Cereal — це ця, блін, вівсянка. Так можна казати вівсянка? Напевно так. Так, я думаю, на цьому можна завершити. Ми завершимо зараз день. В мінус $30 ми ще й вийшли. Через що? А, через, напевно, борги. Блін. Два дорогих продукти, два незнайдено продукти. Ой, ну. Гаразд. На цьому можна завершити. Дякую, що подивилися. Вау, у нас тут нова вивіска. Гарного вам дня. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, то напишіть в коментах або поставте лайк. Мені завжди приємно. З вами був я, Даня. І на все добре.